Заняття з живопису для дружин загиблих захисників організували у Кропивницькому. Завдяки такій арт-терапії жінок вчать працювати зі своїми емоціями та переживати втрати. Створювати картини їм допомагають професійні художники, а результатом терапевтичних занять стане виставка картин. Побувала на занятті і наша кореспондентка Олена Бринза. Ви брали ватковські фрисажі, так? Так свої перші штрихи роблять учасниці занять із живопису у Кропивницькому. Ці жінки пережили важку втрату – загибель чоловіка на фронті. Катерина для майбутньої картини обрала тематику гір, бо це місце знакове для її родини. У мене, ну, знаєте, це дуже було символічно обране. Так як в мене чоловік сам з гір, ми познайомилися з ним у горах. Трошки відпочинку та перезарядки. Все-таки це терапія і, знаєте, як можна свій внутрішній стан перевести на папір. Чоловік Катерини Андрій Кипень у цивільному житті лижний інструктор, тричі був на ротаціях у зоні АТО. І коли сталося повномасштабне вторгнення, знову став на захист України. Загинув у квітні на запорізькому напрямку. Завжди казав, що так як він був сапером, і він полюбляв це, і казав, що я завжди проходжу перший. Там, де не прийшли ще танки, артилерія, не прийшла розвідка, я проходжу там перший. Його позивний був «Варан». Якою буде майбутня картина, пейзаж, натюрморт чи портрет, кожна з учасниць обирає самостійно. Тематика цього проєкту – я живу, тому я буду відтворювати, як я зараз живу. Живу я ось так, тому буде в мене такий малюнок. Це два світи – спокій і неспокій. Тут військовий, який захищає мене разом з моєю дитиною, поки ми обідаємо, вечеряємо, ну і в принципі живемо. Ці заняття живопису у Кропивницькому започаткували волонтери разом з художниками. Мистецтво і взагалі процес творчості, він настільки комплексний, що тут і руки приймають активну участь, і інтелект, і емоційна сфера. І тому, ну, ось, людська особистість, вона задіяна дуже сильно, і насправді це дуже захоплюючий такий процес, і тому дійсно він має таку цілющу силу. В цих творчих майстернях учасниці можуть поспілкуватися між собою, можуть виразити свої емоції на полотнах, свої мрії, які не збулися, свої бачення того, що б вони хотіли і як би вони хотіли. І виразити свої емоції в полотнах. І ось штрихи набувають образів та силуетів. Такі заняття проводитимуть регулярно і потім зі всіх робіт жінок організують виставку картин. З вірою у перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.